Олена Мась прогулюється Запорізьким парком зі своїм 5-річним собакою на прізвисько Димір. Зараз пухнастий вимушений гуляти на повідку, хоча ще 2 роки тому вільно бігав на подвір'ї їхнього будинку у рідному Оріхові. Почалась війна, люди потихеньку почали виїжджати з міста, бо вже зовсім близько було чути постріли. Таке відчуття невідомості. Ми не знали, що нас чекає. Олена разом з чоловіком, рідною сестрою та 3 котами і собакою виїхала до Запоріжжя у квітні 2022 року. Ще місяць після цього продовжувала їздити до прифронтового міста на роботу, у лікарню. Та згодом її зруйнували окупанти, як і їхній будинок. Тож вороття додому більше не було. Та жінка зізнається, без пухнастих Оріхів не покинула б. Ми зовсім не планували виїжджати. Із-за них, в основному, як можна було поїхати, залишити. Думали, що все ж завершиться швидко. Прийшлось забирати сюди. Якби не було куди, то не знайшли, якби де, то залишились би з ними там. Сестра Олени Лідія Замкова згадує, ті 2 місяці, поки залишалася в Оріхові, були найстрашнішими. Почалися бої, почалися обстріли. Було дуже страшно. Вдень ще не дуже так страшно якось. А коли вночі летять снаряди, небо все над нами горить. Місяць не могла вийти з хати навіть. Мені страшно було виходити навіть у двір. Та коли ворожий касетний снаряд поцілив в її оселю, а пожежа випалила все вщент, наважилася виїхати з рідного міста. Зізнається, головне, що забрала – своїх 2 кішок – Жужу і Тучку. Стрибали на вікно і дивилися, що на вулиці проходить. Летять снаряди, небо красне, а вони стоять на вікні, дивляться. Оце отак, от такі в мене котики. Дорогу важко переносили, тому що вони ж ніколи не були в такій ситуації. І переноски не було. Посадили в ящик, перегородку їм поставили, щоб вони друг друга там не обіжали. Так і вийшло. Олена та Лідія кажуть, нині і вони, і пухнасті вже звикли до нового міста. Тварини ж стали для них своєрідними антидепресантами. Та все ж думками жінки залишаються у рідному Оріхові і чекають повернення додому. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.